я пленник, пригадайте, кроме места, я чекаю на свой грех. Мне просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому. Люди такі сути за день свої бетоні сухи людям першу друг сорту, а люди такі сорту зі своїми підсутками стрить усю герцями, герцями сповнюють все. Ти чувствуєш? Пошевели пальцями, нет? Сейчас доктор сделает укольчик, будет полегче. Вдвоем. Справа в том, что у меня нема дома. Теперь я никогда ничего не помню. Теперь ділю свою кон и больше. Але врешті, а втім, я б у мене будів. Я б лишила його на людей, на кутів. Я б пошила усіх, я не люблю кутів. Хай люди, такі сути за день. Свої витоки, сути яде. Шикуватись, сухнути людям першу, другу сорту. А люди, такі люди, такі сотнями в тенорені. Зі своїми підсумками стрить усю герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.